Гроші? Ні. Ні. Я на грошах не акцентував увагу ніколи все своє життя. Я просто працював, виконував свою роботу. Ну, жив, як кажуть. Звати мене Олег Скрипничук. Родився я в мальовничому містечку місто Вашківці Чернівецької області. Ідучи на війну, я навіть не задумувався там про якісь посади, якісь це саме. Ми йшли чисто, бо прийшла біда. Я пішов, навіть не знала дружина. А зараз знає? Звичайно. Працював на швидкий, ну, з 83-го року. Фельдшер, колись казали як, лікар – це і голова, медсестра – це його руки. А фельдшер – це і голова, і руки в одному. Ми вивчали те саме, що вивчають в інституті, що це саме. Тільки ми більш практично вивчали. Нема допомоги ніякої, ти сам приходиш на виклик і сам рішаєш, що далі і як допомогти тій людині, тій ситуації. Ну що, я ніколи нікому не відмовляв, хай там буде друг чи ворог, неважно. Я повинен допомогти. В будь-якій ситуації, якщо я бачу, що я це можу. У мене в житті була одна така ситуація, що я бачив, що я можу допомогти, а я не мав чим. І людина померла. І я довго з тим ходив таким каменем, як кажуть, в душі. На швидкі дуже багато мені допомогла практика. От я вже 58 років мені, але мені не стидно вчитися. Тому що час іде вперед, я розумію, що змінюються і ліки, люди самі по собі, і хвороби теж. Коли я бачу, що людина виздоровіла, і та подяка в очах, це дуже більш великого вартує. На фельдшерському, коли навчався, то у нас була спеціалізована група. Ми готувалися для армії, ще в той час. І я служив в спецвійськах. За кордоном. Я вже сформований був, як кажуть. Ніколи в житті не думав, що нас на такому віку буду брати зброю в руки. І згадувати то, що колись навчалося, переважно всі мобілізовані. Люди різного віку, різного характеру. І кожен своїми хворобами прийшли. І тут поклалися умови зовсім інакші. І вони жили своїм життям, а тут трошки все. І то починає потихоньку проявлятися. Буду вашою сімейною мамою, кажу. Я хочу бачити, як будуть жити мої внуки. І повести їх під вінець і так далі. От у мене є така елементарна мрія, просто-напросто. Я рахую, що єдине побажання – це перемога. Буде перемога, буде подальше життя буде продовжуватися. Я думаю, що ми будемо розвиватися інтенсивно, тому що у нас люди працьовиті. Я скажу так, слава Україні і героям слава. Головне – перемоги.